собі вони мені не заважають, бо є з них доста. Є, хватає з них. Як ви думаєте, вони безпечні? Ну, мене не кусали, я не знаю. Мені жаль людей і тварин. Я думаю, якби кожен по гривні здав себе, би щось придумала. І що можна зробити з бродячими собаками? Не вбивати точно ні. Точно, що ні. А притулки може скерувати? Ну, я думаю, так. Скоріше все. Тому що дуже багато розкрилася собак. Чесно вам скажу, дуже багато. Я не знаю, що думає наше керівництво міста. Ну, надіюся, воно побачить наші коментарі і зверне увагу. На сьогоднішній день не існує, значить, на законодавчому рівні закону, який би змушував власників собак і котів, значить, проводити реєстр тварин собак і котів, значить, вести за ними якийсь, значить, окремий реєстр і плюс вести нагляд за розмноженням. За контролем, значить, без, не маючи на це відповідної ліцензії і відповідного родоводу. Законодавчо це не передбачено державою, от маємо цю корінну проблему, яка з року в рік набирає такої актуальності. Якщо, порівнюючи взяти років 10 тому, якщо безпритульних тварин там дозволялося проводити відстріл, створювалися такі бригади повідлові, їх умертвляли, після утилізували, значить, то на сьогоднішній день, починаючи з 2012 року, законом про жорстке провадження, закон, який вступив в силу, значить, 2012 року, закон про жорстке провадження з тварини, значить, за це наступає кримінальна відповідальність. Вони голодні, бігають, можуть покусати, мало ні що. А інфекція всяка. Потрібно притулок робити. Я так вважаю, як у нормальних цивілізованих країнах. В міській раді заборонено відловлювати собак неспеціалізованими бригадами і якщо немає місць утримання. Ми відловами собак не займаємося згідно закону України. Всі звернення, котрі є, а звернень дуже багато по місту, ми не можемо людям ці прохання задовільнити. Багато людей беруть собак маленьких, а коли собака виростає, її викидають на вулицю. Наслідок чого? Безпритульні собаки. Ті розмови о тому, що вилавлювати собак, значить, проводити кастрацію і, опять же, випускати їх на вулиці, до хорошого не приведуть. Голодна собака все одно буде кидатися на людей.